Розглянемо базовий набір елементів лінійних кіл. Лінійним колом називається таке коло, параметри всіх елементів якого не залежать від напруги та струму. Ми будемо розглядати саме наближення до реальних моделей, реальних елементів, тобто фактично моделі реальних елементів. Почнемо наш розгляд з активних елементів. Це такі елементи, які здатні постачати в коло енергію. Фактично маємо два типи таких елементів. Це незалежні джерела, які підрозділяються на джерела напруги і джерела струму. Джерело напруги. Джерело напруги – це такий активний елемент, який здатний отримувати на виході напругу, величина якої не залежить від струму, що тече в навантаженні. Джерело напруги в ідеалі має внутрішній опір, який прямує до нуля. Реально це ніколи не виконується, тому фактично ми можемо показати джерело напруги у вигляді ідеальної ERS, яка позначена літерою E, послідовно під'єднаного внутрішнього опору і також під'єднаного навантаження RN. Якщо навантаження під'єднано, то в такому колі протікає струм I, який створює падіння напруги на внутрішньому опорі. І таким чином напруга на виході буде менша за величину електрорушійної сили, якраз на величину цього падіння. Якщо скласти рівняння за другим законом Кірхгофа для такого кола, то ми отримуємо вольт-амперну характеристику, яка наведена внизу. Вона саме константує той факт, що напруга на виході джерела буде дорівнювати електрорушійній силі мінус падіння напруги на внутрішньому опорі. Вважається, що джерело напруги виконує свою функцію в тому випадку, коли опір навантаження перевищує внутрішній опір джерела хоча б на порядок. Перейдемо до джерела струму. Джерело струму – це такий тип активного елементу, який підтримує на виході струм, незалежний від падіння напруги на навантаженні. Це в ідеалі. В ідеалі – це коли внутрішній опір такого джерела прямує до нескінченності. Реальна ситуація, звичайно, відрізняється, тому ми, власне, наводимо коло, в якому є у нас ідеальне джерело струму, позначене літерою J. Є у нас внутрішня провідність такого джерела, позначається як G внутрішнє, і є навантаження, яке теж позначено провідністю GN. Ну, власне, використовується провідності тому, що у нас маємо паралельне коло. З цього малюнку видно, що частина струму при під'єднанні навантаження буде проходити через внутрішній опір джерела. І таким чином струм на виході буде зменшений саме на цю величину. Якщо скласти рівняння за першим законом Кірхгофа, то ми отримаємо вольт-амперну характеристику джерела струму. Вона наведена внизу. І вона якраз констатує той факт, що струм на виході буде дорівнювати струму ідеального джерела мінус та величина струму, яка проходить через внутрішній опір джерела. Для того, щоб таке джерело виконувало свою функцію, провідність навантаження має перевищувати провідність внутрішню хоча б на порядок. Таким чином, маємо два типи джерел, два типи активних елементів. Інколи їх називають ще джерелами сигналів, які виконують свої функції в залежності від співвідношення параметрів внутрішніх та параметрів навантаження.
Дякую за увагу.